трещина идет по дому. И все время больше и больше. Конечно, очень страшно. Я живу на 5-м этаже. Неизвестно, чим це кончиться. Жоліо Кюрі 26. Звичайний панельний будинок. Ця тріщина з'явилася кілька років тому, кажуть місцеві мешканці. Причини її появи люди не знають, але підозрюють. Чималу роль зіграло будівництво розташованого поруч стадіону. Строїли стадіон возле 67-ї школи. І була задіяна дуже тяжела техніка. Такі машини були зі щебнем, з піском, великі такі. Вони, мабуть, одна машина 15 тонн десь були. Ну, от, і, знаєте, дом просто содрогався. Бити на сполох люди почали ще кілька років тому. Цей будинок обслуговується управляючою компанією «Сервіс Паустовський». Туди вони і звернулися в першу чергу. Однак їхні прохання залишилися непочутими, як і в Суворівській райадміністрації. Суворовської адміністрації сказали обращатися к частне підприємство у нас, этот сервіс Паустовський. Ну, обращалися, просили, обращалися депутату страшному. От я даже писала безрезультатно. Эта трещина хуже, дзвониш, ну що? Ну, зробимо, говорять, зробимо. Відкинули у керуючій компанії і пропозицію Лариси Йосипівни – зробити ремонт за рахунок майбутніх комунальних платежів. І що цікаво, проти виступили деякі сусіди, що назвали себе активістами будинку. За їхньою логікою, це проблема лише кількох квартир, а тому гроші керуючої компанії витрачати не треба. Я пропонувала. Вот сколько будет стоить вот на шестом, между 5-м и 6-м подъездом? Сколько будет стоить это? Я спросила у людей. Мне назвали сумму. Я забыла какую. Я позвонила, я говорю, вот есть люди, говорю, давайте сделаем это. Я говорю, а вы нам за счет квартплаты... О, еще долгов повесим. А еще... Правильно, еще долгов повесим. Понимаете, какая? Как же это? А, ну вот, вот так, еще долгов повесим. Вы чужими руками хотите загрести жар? Я хочу сказать, Полина, нам заділати треба під'їзд. Не вмішуйтесь, будь ласка. Тут з'явилася і майстер керуючої компанії «Сервіс Паустовський». Почавши зі скарги про борги, закінчила колишніми перемогами. Щодо ситуації з тріщиною, запевнила. На заваді став лише карантин, і ніхто від проблеми не відхрещується. На сьогоднішній день долг 180 тисяч по дому. На время карантину. Да, тільки СДПТ. Тільки СДПТ. И у нас мы не имеем возможности, потому что проплата упала. 30% у нас проплаты на сегодняшний день за время карантина. Люди не платят, люди многие не работают, денег нет, ну не знаю. Ну за это время полностью пропало. На доме сделан капремонт кровли, только выполнен в прошлом году. Это не в прошлом году было. Можно я договорю? В подвале полностью металлопластиковые трубы. Все у нас сделано. Осталась трещина, козырек, но пока финансов нету. Нету возможности. Запланировано. У вас это есть потом? Запланировано еще потом? Раньше сделать. Это самое. Но пока возможности нету. Ну, в течение месяца где этого у вас вопрос решится. За чиї саме кошти зроблені згадані ремонти, пані майстер не зауважила. А от ми знайшли тендер на майже 1 мільйон бюджетних гривень. Замовник – департамент міського господарства. В ньому йдеться саме про ремонт покрівлі на цій адресі. Тобто керуюча компанія тут ні до чого. Варто відзначити, що тендер провели 3 роки тому, і саме стільки наша героїня спостерігає за ростом тріщини біля свого вікна. Тому хочеться вірити, що керуюча компанія нарешті зверне на неї увагу. Далі буде. До Центру захисту українців звернулися мешканці будинку на Гастелло 92. Майже рік вони не можуть позбутися ось цього дерева. Половина його гілок вже згнила та може впасти, вважають місцеві. Коли сильний вітер, воно дуже-дуже скрипить. Таке впечатлення, що воно зараз завалиться. Якщо воно завалиться на теплотрасу, ми залишимося зимою без отоплення. Чисельні звернення до місцевої дільниці Черьомушки просто ігноруються, каже Марія Іванівна. Востаннє вона розмовляла з майстром дільниці тиждень тому. У відповідь пролунала чергова обіцянка. Дзвоню вже к мастеру Андрію. Да, Марія Івановна, я от буду в Дезі, я зроблю заказ, я зроблю заявку. До сих пор, уже год, більше ніхто ні заявки, нічого не робить, розумієте?
Жінка зверталася і до місцевого депутата, але його помічники, взявши паузу на роздум, все одно відіслали до комунальників. Я обращалась к этому заместителю, помощнику депутата Шеремета. Да, принесите мне, сфотографируйте и принесите мне заявление. Принесла. Ага, теперь я ему звоню, он говорит, вы знаете что, Мария Ивановна, это не наше, это звоните в ЖЕК. Замість одеситки звернутися до ЖКСу вирішили ми. Як виявилося, на дільниці щось собі мутять і вигадують. Головний інженер підприємства запевнив, до них ця інформація навіть не доходила. Пообіцяв розібратися з підлеглими та із самим деревом. Ми подивимося, було ли заявлення. Ми для початку виходимо, обслідуємо це дерево. Потім, якщо воно дійсно є якась опасність в цьому дереві, ми обов'язково відправляємо письмо на комісію. Комісіонно ми отримуємо ордер либо на обрізку, либо на снос цього дерева. Ми зараз подивимося, подавалась ли така заявка. Якщо ні, то обов'язково ми подадимо цю заявку, обслідуємо, і по факту рішення цієї комісії буде прийнято рішення, що робити з цим топливом. На жаль, це не миттєвий процес, тому доведеться зачекати. Але якщо станеться біда, то казати, що не попереджували, вже не вийде. Тому майстру дільниці ми передаємо привіт та радимо цього разу відповідально поставитися до проблеми абонентів. Далі буде.